Ну, а у рашистів точно немає нічого святого, ви, я думаю, це помітили самі. Вони обстрілюють житлові квартали і квартали, в яких проживають мирні жителі, стріляють по храмах, пам'ятках архітектури та зовсім не жаліють навіть тварин. Ось ми бачимо зараз на екранах все, що залишилося від конюшні у Гостомелі. Та найстрашніше те, що окупанти спалили не тільки приміщення, а й більшість коней, які на той час знаходилися там.